Червоний Хрест не прийматиме гуманітарну допомогу від Росії, якщо вона увійде в Україну через неконтрольовані українськими прикордонниками пункти пропуску. Про це повідомив генеральний секретар організації в Україні Алла Хабарова. Вона також відзначила, що якщо кордон перетнуть незареєстровані медикаменти, то їх утилізують. Як відомо, 13 серпня Червоний Хрест заявив, що не отримав від Росії опису гуманітарної допомоги. Українська сторона наполягає на тому, аби вміст вантажа перевантажили на машини Червоного Хреста. Однак Росія від цього відмовляється.